3750 кілометрів. Саме такою є актуальна протяжність лінії фронту в сучасній російсько-українській війні. Ця цифра показує рівень напруження, яке щоденно відчувають на собі сили оборони України, захищаючи нашу землю від рашистських окупантів. Ця цифра дає можливість оцінити хоробрість та жагу до свободи українських героїв у боротьбі з рашистською терористичною недодержавою, яку Україна неодмінно переможе і буде звільнено всі тимчасово окуповані рашистами території. Постскриптум. Для порівняння. Максимальна довжина радянсько-німецького фронту під час Другої світової війни – 6200 кілометрів, станом на листопад 1943 року. Лінія фронту під час Першої світової війни обмежувалась ділянками 480 кілометрів на заході та 900 кілометрів на сході. The existing length of the front line in the modern Russo-Ukrainian war is 3,750 kilometers.